намагалися створити в цьому приміщенні гарну, добру атмосферу для того, щоб бачити тут гарних, добрих людей. Ми дуже тішимося, що нині ми можемо тільки в відреставрованому приміщенні представляти виставку одної дуже скромної, але надзвичайно, на нашу думку, поновити людей не Миколи Мочина. Про концепцію, про своє бачення більш доскональніше, краще розкаже він. Рада вас вітаю. Я просто в якому стеку розказував окремо, а отримав я замовлення на таємну вечерю. Якби не це замовлення, я би, чесно кажучи, в Біблію, я би відклав десь на довший час. І я дуже вдячний цьому моменту. Спочатку я так десь скептично це все. Наступає якийсь момент, коли я почав задумуватись, мені здалося, що з якими думками ти береш книгу, ти її можеш знайти. Якщо ти скептик, і ти хочеш посміятися, там достатньо. Що, якщо ти насправді хочеш знайти віру, то там ще більше для чого є моментів зачепити, знайти віру, роздумів. І я зрозумів, що це має наступити момент, коли людина має бути готова до тої теми. Чи я готовий до цієї теми, мені важко сказати, тому що це, я розумію чітко, що це не ікона. Ікона для мене – це щось вище. А це, якби, роздуми звичайної людини на сакральну тематику. Щоб ви розумієте. І виникла ідея з цією роботою. Я захотів перебільшити перспективу для того, щоб віддалити Ісуса, який знаходиться десь дуже далеко. Але Ісус тут зображений єдиний в статичній позі – це Бог, людина. По-різному трактують, напівбог, напівлюдина. Можна сказати, Бог, який розуміє ситуацію, він прийняв цю ситуацію, він знає, що буде завтра. Таємна вечеря – це дуже стрімкі події, після яких змінюється все на все нове. Всі апостоли, вони люди, які в той момент вони ще не мали тої міцної віри, і тому вони ще в той момент не розуміли, про що їм говорив весь час Ісус, і вони всі зображені в динаміці. Єдиний Іуда, який повертається, він так само знає, як пройде завтрашній день, він повернувся до всіх, виходить зі світла, він, виходить, для нас найбільший, і він входив до нас просто. Я не засуджую Іуду, тому що в мене не вистачає знань, щоб там чітко сказати, чи це людина, яка зрадила. І довша тема. Мені важко прийняти те, що один з апостолів міг зрадити. Або це апостол, який розумів своє завдання, що він має зробити. Получився такий символ, що ви коли заходите в цю галерейку, ви оточені оцими скульптурами. Їх є 12 скульптур, які однолики, але вони символізують от, таку зруйновану віру. Це 12, символ 12 апостолів, які оточують вас, ви дивитесь на картину, повертаєтесь, хочете вийти, і ви раптом опиняєтесь в ролі Іуди, який так само виходить з таємної вечері. Кожна людина має замислитись в той момент, як вона живе, як вона витрачає свій час, чи вона розумно його витрачає, чи вона робить більше користі, чи зла. Ідея така з цього боку. А другий варіант – це був просто традиційніший замовник. Спочатку не сприйняв цю роботу, він захотів щось, щоб вони сиділи за столом ще. І там така собі більше гра в таємну вечерю. Там теж я пробував щось для себе пояснити, але сюди більше вклалось інтелект. Ви і так багато вже сказали. Всі все зрозуміли. Шановні друзі, я хочу привітати Костика. Нам всім відомо із відкриттям галереї. Це подія для Львова дуже поважна, тому що галерей у нас у Львові мало, а художників багато. Хотілося б, щоб їх було більше. І така камерна, дуже гарна, добре зроблена, відреставрована галерея має велике майбутнє. Я так надіюся і бажаю цього успіху. Дякую. Велике майбутнє і художників багато. Дякую. А тепер друга частина. Перша виставка як візитівка галереї. Ікон арт. Ось вона виконала свою роль. Вона розбиває наші стереотипи. Ніби це добре, тому що коли людина живе в звичному полі своїх думок, своїх уявлень про світ, вона костеніє. Вона не здатна вже на щось там нове. Дуже рідко здатна. Це я так думаю. Ось молодий чоловік, який закінчив нашу академію, мав величезну відвагу взятися за такий проект. Проєкт може навіть і не новий, тому що після Сидоренка і його Жорен часу, який він виставив на Вінниці,
самою бієнале, з такими оголеними фігурами відверто. Можна бавитися, звичайно, але це вже буде повтор, буде дептерогонізм. Тут дещо в іншому плані. Якщо Сидоренко жорна часу розвинув глибше, то пан Микола взяв до рук Біблію. Біблія – настільна книга кожного християнина. Він перший раз це. І тому його можна оправдати по всіх 10 заповідях Божих. Тому що він перший раз взяв, він її переглянув, він щось подумав, і він, очевидно, а може читав Лесю Українку. Йому тепер треба перечитати всю літературу, усіх письменників, які зверталися до біблійних сюжетів і до тайної душі. І єдине, що дуже добре колись Довженко писав, і мені ще до весілля це Микола говорив, бо я була дуже запальна, що молодість завжди обурюється, зрілість є виважена, і тільки старість приносить рівновагу і добрі думки. Якщо ви намалюєте 15-ту, 21-ту чи 101-ту тайну вечерю, вона буде зовсім іншою, ніж це зараз. Ви зробили жест у Львові, жест такий відвертий. Ви не побоялись навіть такого епатажного представлення у новій галереї в старій частині міста. І я вас вітаю. І вітаю. Успіхів вам! Я вітаю просто вас, дійсно гарно. Вони зараз якісь такі, мені подобається, парад відкриттів. Одночасно галереї і в них прем'єри молодих художників. Молодих, не молодих, але так. Це не тільки одне оточення, але є віртуальна галерея. Ми відкривалися з виставкою Іванки, як таке знищено розкідець. Вони іншому приїхали. Я думаю, що вже історія вашої галереї віртуальної, фізичної пишеться з великими людьми. Але я хочу сказати відносно митця і його творів, його проєкту. Ви знаєте, що є дивним, коли бачиш цю тайну вечерю, не один раз її бачиш, вона вже в іконографії доведена до абсолюту. Там всі мають свої місця, там може дитина показати, де є добро, де є зло. Воно все по відпрацьованій системі є там розміщено. Іконографія покликана, ікона покликана для того, щоб люди вичитували це все. Розумієте? Де сидить Іуда, де сидить там кожен, зокрема, що вони роблять, ми вже все це знаємо. Але це до того моменту, коли ти сам не дотичний до цієї проблеми. Коли ти починаєш, от, наприклад, цікаво, Микола розповідає свої ті перші враження, також мав до того дотик, коли починаєш щось роздумувати на це, на цю дуже, дуже глобальну, якусь, мені здається, велику людську проблему, там, зради і незради і так далі, то якось виявляєш собі дуже багато речей, знаєте, може, занадто світських, аніж релігійних. Якихось філософських, ніж тільки сакральних, розумієте? Тому що Леся Українка, ну мені здається, такий пласт виклала іншого погляду на ці речі, що просто, ну, це колосально. Уявіть собі, Юда був запрограмований зрадником, а ми в нього каміння кидаємо, розумієте? Та все вже, його доля була вирішена давно, наперед. Він тільки, ну, як комп'ютер, розумієте, закладена мишка, він її реалізовував. Тобто є маса запитань. Може, навіть і кажу, не тому, що грішно, але є багато, ця подія починає для тебе ставати набагато ширшою, ніж тільки в тому іконографічному, в тому замкненому поясненні, що таке зрада, як це все відбулося, як це все сталося. І тому мені дуже цікавий цей варіант пропозиції Миколи. Ну, я не буду це аналізувати, але дуже цікава якась така перша якась ластівка його творчості на, і нестандартна, не така, розумієте, ну взявся, ну повторив, ну щось додав там. А тут є зовсім така авторська якась, навіть, знаєте, вона цікава тим, що якісь певні незнання і певні нерозуміння і певні неусвідомлення глибини тої проблеми
вони теж додали тут якогось специфічного, особистісного, індивідуального для цієї картини, для цього проєкту. Так що, Микола, успіхів, надалі, думаю, все буде гаразд.